Майже в 6 мільйонів гривень обійшовся Геннадію Кернесу переліт та лікування в клініці Шаріте. Ці дані стали відомі з доповнень до декларації, яка від імені Харківського міського голови була подана напередодні. Лише переліт коштував майже 2 мільйони. Інше – оплата медичних послуг. Інформація про те, що мер Харкова захворів на COVID-19, з'явилась наприкінці минулого тижня. Але в мерії її підтвердили лише у вівторок. Кернесу погіршало і було прийнято рішення транспортувати його у німецьку клініку Шаріте. При цьому в мерії запевняють – це не через те, що Кернес не задоволений якістю лікування у Харкові. Причина – у пораненні 2014 року і травмах, які почали знов турбувати на фоні ковіда. Це не питання ковіду. З ковідом, як боротися, харківські лікарі знають. Не тільки лікарі, а й обласних лікарень в Харкові, в міських лікарнях виділено більше 1500 місць, і ви пам'ятаєте, що був навіть штаб існував якийсь час з тим же Кернесом, Фуксом, Ярославським, іншими відомими харків'янами, які забезпечили у самий важкий час людей продуктовими наборами. А ось антикорупціонерів, втім, як і багатьох хворих, які також лікуються власним коштом в Харкові, антиковідна робота місцевих чиновників не задовольняє. Говорять, дійсно, за час пандемії на закупівлю препаратів та обладнання була витрачена чимала сума – 336 мільйонів гривень. Тендери заради швидкості дозволили проводити по спрощеній системі, що дало можливість нечесним на руку чиновникам та підприємцям провести оборудки з переплатами. Харківський антикорупційний центр виявив декілька таких кейсів. В начале апреля и 13-я больница, и 4-я неотложка производили закупки защитных костюмов. При этом цена этих костюмов на розетки в розницу составляла 169 гривен, а 13-я больница купила их по 390, а 4-я неотложка вообще по 420 гривен за один костюм. Всього в Харківській області було проведено майже 3000 тендерів, щоб кожен пацієнт або лікар міг перевірити, що саме було закуплено до лікарні та за якою ціною. Активісти громадської ради при НАЗК, представники організації «Антикорупційний штаб» створили карту коронавірусних закупівель, за якою можна знайти свою лікарню та перевірити, що закуплено та за якою ціною. В рамках ініціативи було проаналізовано тендерів більше ніж на 6 мільярдів та вже повернено до бюджету то більше 1,5 мільйони. Нові тендери, говорять самі чиновники, вже проводяться під наглядом антикорупціонерів. Нам необхідно найближчим часом буде величезну кількість закупити засобів індивідуального захисту. Там ми взагалі звертаємося попередньо до антикорупційного центру, штабу нашого, і просимо для того, щоб вони публічно проаналізували ті пропозиції, які до нас надходять щодо закупівлі. За словами очільника області, близько 25 мільйонів гривень буде виділено з резервного фонду, враховуючи стрімку динаміку захворювання. Марина Ніколаєва, Христина Асика, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.